Інтер. Я б їх об'єднав в один фільм. Спочатку є мрія, потім хочеш дитину, а коли вона народжується, з'ясовується, що це все дуже дорого. Поки Юра збирає кошти на дитину, я запрошую для нагородження у цій номінації співачку Анастасію Приходько. Анастасія Приходько. Добрий вечір. Отже, в общем, победитель, дорогі діти. Дорогі діти, ICTV. Ми запрошуємо на сцену представників каналу. Отримайте, будь ласка, ваш заслужений телетріумф. За найкращий український телефільм сезону 2008-2009. Прошу. Ну, во-первых, мы киношники как-то так не готовы. Я хотела сказать, как это несерьезное шоу, надо было заранее предупредить. Мы записали фонограмму, речь подготовились, выход торжественный. Ну, придется импровизировать. Хочу сказать большое спасибо телеканалу ICTV в лице генерального продюсера Александра Погуцкого, который нас в этих начинаниях всех поддерживал. Всей съемочной группе. С замечательным сценаристом, которые написали этот добрый сценарий. Ну и, в общем, телезрителям, которые, наверное, оценили этот фильм. Ну и жюри. Спасибо большое. Дякуємо вам. И вам спасибо. Мы витаємо вас. Дякуємо. Настя, дякуємо тобі.